Ось так тепер виглядають каскадні фонтани у парку Шевченка Рівного. Вода по них зовсім не тече. Рови порожні, а подекуди після дощів утворились брудні калюжі з мертвими птахами та сміттям. А колись тут вирувало життя. Про це нині нагадують фото. У 1962 році у парку на місці колишнього протитанкового рову був збудований каскад штучних водойм з фонтанами. Так з'явилися перші фонтани «Дюймовочка», «Кам'яна квітка», «Богатир», що стали символами не лише парку, а й Рівного. Відпочивати біля фонтанів рівня не полюбляють і досі. Єдине, кажуть, хочеться, аби вони працювали. Приємно бачити, як фонтан, але не такий занепавший, який він зараз є. Ну, якщо вони побудовані, то вони мають працювати. А якщо вони не працюють, то тоді треба тут щось інше зробити. Щоб частіше було, і вони нарешті працювали. То взагалі, ну, просто яма бетонна вирита. Директор парку пояснив, що труби фонтанів потребують капітального ремонту. У них відсутня гідроізоляція і вони не тримають воду. Її постійно потрібно поновлювати. Тому перш за все варто відремонтувати каскад. Основна проблема в тому, що гідроізоляція чаш, її просто нету там. Можна бути гідроізоляція. Вони повинні не протікати, вода не повинна уходити з чаш нікуди. Нам, виходить, не вигідно запускати каскади, тому що приходиться постійно підпитувати водою. Это очень большой расход воды, и экономически это неэффективно. 24-й мы сделаем такой одноразовый запуск, но только на 24-й. Ну, все равно это дорого. Проблема з фінансуванням. За свої кошти парк не може провести капітальний ремонт фонтанів. Просять грошей з міського бюджету. Місто може їх дати, але не цьогоріч. У повній мірі в цьому році ми не зможемо реалізувати. Я би рекомендував керівнику підприємства звернутися до нас на прохання, щоб ми виділили кошти при змінах до бюджету на розроблення проектно-кошторисної документації. Це абсолютно логічно. Нас залишається півроку. За півроку можна зробити якісний проект, пройти експертизу, написати якісний кошторис і впровадити його якраз коли ми будемо дивитися в листопаді місяці основний бюджет, в цей час запланувати кошти і в наступне літо війти з якісною цією ідеєю, з фонтанами. У минулому році каскадні фонтани працювали лише 2 дні. Обійшлося у 20 тисяч гривень. Це дорого, зазначив керівник парку. У цьому році штучні водойми планують запустити лише на День Незалежності. А загалом, без ремонту та коштів, каскадні фонтани у парку обласного центру і далі повноцінно не працюватимуть. Анна Іцук, Володимир Захаров, Олександр Бойко. Новини Рівного.